Привіт вам, дорогі друзі! Такого ви ще не бачили. Як ви, якщо ви дивитесь нас ранку, ви зрозуміли, що ми сьогодні багато спілкуємось про тварин. І якщо ви дивилися анонси нашого гостя, ви також розумієте, що буде щось незвичне. Однак не лише одна гостя нас завітала, а завітала разом зі своїм йоркширським тер'єром Теді. Ну, а нашого гостя звати Тетяна Кірова, і вона грумер, дорогі друзі. Доброго раночку вам! Доброго ранку! Теді, бачу, привіт. Вмостився на кріселку, гарно себе почуває, це дуже добре. Танюшка, дивися, хочемо відразу розпочати саме про те, щоб ти розповіла, хто такий грумер. Так? Це нова професія, можна сказати, зовсім я появилася, яка нещодавно, тим паче у Вінниці. Для тебе, звичайно, це звична робота, так? Ти вже давно на цьому працюєш, але хочемо трішки так зрозуміти, що ж робить грумер. Грумер – це професія не із легких. Появилась вона в принципі, нещодавно, так. Грумер – це людина, яка допомагає тваринкам бути дуже гарними. Допомагати їм в деяких спектрах зубками і в деяких спектрах по шерсті і по шкірі. Так сказати, салон красоти для тварин. То ви стиліст, можна сказати. Так. Тобто, в принципі, за собачками, от, наприклад, за Теді зрозуміло, але взагалі за тваринками потрібно слідкувати, як за людьми. Так, їх так. Треба чесати, мити, зуби їм лікувати, щось там, нігті обрізати. Собака нічим не гірше, ніж людина, тому потрібно його завжди розчісувати, купати правильно. Навіть скажу, що деякі собаки набагато краще деяких людей. Ось. Це точно. Ви теж так думаєте, так? Так. Все, дякую. Нарешті я знайшов. Створимо групу в соцмережах. Собаки краще за людей. Так от, добре, і ви давно цим займаєтесь? Займаюся цим професійно 2 роки в салоні, а в любительському плані, то, напевно, років з 3-4. Таніш, а взагалі, от грум, як правильно сказати, оці професії грумера можна десь навчитися? Тобто ти переймала десь навички, чи якийсь інститут, можливо, якісь, я не знаю, там, спеціальні курси? Тобто, спеціальні? Як ти ще не знала? Національний інститут грумерства. Так, є школи і школи для грумінгу. Найпопулярніша школа грумінгу у нас є в Одесі і в Києві. Я навчалася в Мінську. Так, я ради цього поїхала в Мінськ. Я дуже хотіла там спеціально в одного майстра навчитися техніки стрижки. І також навчалася більш попуховим породам собак в Польщі. Тобто не можна пройти навіть спеціаліст по пуховим породам собак. Не можеш там стригти всіх? Так. Тобто ти... є такі породи, яких, наприклад, не можна стригти повністю. Наприклад, йорка можна постригти, а шпіца – ні. Ага. Теді, що ти там робиш? Ми пробуємо. Він буде він такий буде ходити і прикривати собі деякі місця, якщо його постригти абсолютно все. Так, добре. Хорошо, які основні такі ось проблеми, з якими приходять до тебе клієнти? Що вони от саме хочуть? Основна проблема, ну як проблема? Основне питання, запит, бажання, так, це постригти собаку на літо, на весну. Чомусь більшість думають, що це їм допомагає, якби, не так, щоб їм було жарко, грубо говоря. Так. Ну, насправді, собачкою потрібно доглядати завжди, і зимою, і восени. Це не потрібно стригти коротко. Навіть саме таке елементарне, це можуть бути почистити вушка, обстригти нігті, зробити гігієнічну стрижку, так сказати. Не потрібно завжди собаку робити лисою. Ага, зрозуміло. Так, ну, у нас чомусь так в Вінниці, напевно, заведено, що більшість хочуть лису собаку, от, щоб вона була там лохматі лапки, ну, вони все. Хочуть, щоб отут під троєчку, да, а зверху шестерочку. В більшості можливо. Хочуть спинку під троєчку. Ну все, пішов, вже не може сидіти. Таніш, у нас є декілька ваших фотографій, ваших робіт. Попросимо нашого режисера показати. А ви розкажіть, будь ласка, наскільки ось взагалі бувають такі цікаві стрижки, так, наскільки ви от фантазуєте? Чи є люди, які реально просять вас пофантазувати? В салоні працює двоє. Я в більшості люблю, я креативний грумер. Креативний грумер – це та людина, яка робить з тваринки щось шедевральне. Це коли приходить клієнт і не знає, що хоче, а ти кажеш, довіртесь мені. Він так, закриває очі, йде і потім приходить і йому має сподобатись. Так, це креативний грумер. Так, це так. Креативний грумер – це людина, яка, наприклад, може зробити не тільки стрижку стандартну, класичну, а й, наприклад, щось пофарбувати.
Я дуже сильно хочу пофарбувати свою собаку, зробити йому якийсь там красивий хвостик з градієнтом, але мені це не дозволяє то, що він виступає на виставках. Ага. Зрозуміло. А так. Можна якось от такими ось зачісками взагалі нашкодити тваринам? Бо, наприклад, є ж, напевне, тварини, яких, якщо постригти, то в них може там погіршитись там теплообмін, щось так, там, якісь проблеми. Так. Як так зробити? Як переконати тих людей, які, от, наприклад, роблять це самі вдома або звертаються до професіоналів? Це дуже елементарно. В інтернеті є дуже багато страшних фотографій шпиців, яких, наприклад, постригли на лисо, як йорка. Ці собачки, на жаль, можуть більш не зарости шерстю. Це, може, ви колись бачили, такі красиві шарики бігають, оце шпіц. Якщо його постригти на лисо, він вже не зросте, тому його добре вичісують. У нього просто погано дуже росте шерсть? В них іде якби двослойний тип шерсті. В йорка, наприклад, він іде не спадаючи, він як людське волосся. Його можна стригти, тому що росте і росте. Дуже похоже, до речі, ось у вас з Інною зачіска і у йорка. Так. На ньому, напевно, більше косметики, ніж на мені. Да. Прикольно, так. Ви витрачаєте більше, так? На нього витрачаю більше, ніж на себе, так. Да, а скажіть, будь ласка, стосовно того, ми зрозуміли, що реально потрібно, якщо ми вирішили стригти тваринку, так, то потрібно звернутися до майстра, тому що тваринки є різні, так, і можна нашкодити. Так, є різні породи, які, наприклад, не тільки стрижуться, вони є і щипаються. Наприклад, такі породи, як шнауцери, їх потрібно вищіпувати. Вони не можуть самі полиняти, якщо зістригти, можна назавжди спортити тип шерсті. Він не буде жорсткий, він буде завжди кучерявий, як у пуделя. Так, добре. А ще скажіть стосовно цього приводу. Дивіться, кожен песик, так чи котик, тобто будь-яка тваринка, вони є різні. Вони є великого розміру, малого розміру. Потрібно все ж таки мати якийсь підхід до них, так, якась психологія має бути. Так, як ви до них? Кожен грумер це зоопсихолог. Кожен грумер має знати, як правильно підступитися, як правильно так сказати, знайти спільну мову з твариною. І не тільки з там з собачкою, з котиком, і з кроликом, і з навіть з конем. Так. А є якась підготовка до того, от коли людина хоче піти в перший раз завести собачку до грумера, знаєте, от як дитячий садочок ведеш перший раз дитину, і потрібно з нею там поговорити, розповісти про цей дитячий садочок, і там 2 тижні проводити там готувати його, що незабаром ми підемо, там буде дуже цікаво і так далі. Чи потрібно таку підготовку робити для своєї тваринки, коли вона в перший раз іде до грумера? Так, вдома обов'язково кожен господар собачки, який заводить собі вперше, наприклад, йорка, це саме популярна порода у нас на даний час. Ага, яка приходить до вас в 24/7. А, зрозуміло, так. Краще, звісно, мати підготовку. Цуцика заздалегідь підготовувати до того, щоб він буде чесатися, купатися, сушитися. Наприклад, такі маніпуляції, як розчіска. Но собачку ми ніколи не чешемо десь в зоні його комфорту. Зона комфорту собаки – це може бути підлога, там, де він грається, диван чи ліжко. Там ми собачку ніколи не чешемо, нічого не робимо, бо це його зона комфорту. Все. Це має бути окремо якийсь столик. В кого нема столика, це може бути пральна машина, на якій тільки там ми робимо якісь маніпуляції собачкою. Ставимо і чешемо. Щоб вона звикла до того місця, так, що тут ми чешемо. Тут ми чешемо, тут ми сушимося, тут ми обрізаємо кігті, чистимо вушка, тут ми серйозно відносимося до всього, тут ми не балуємося. Так, мають бути рамки з навіть не стільки з великою собакою, а й з маленькою собакою. Тому що у нас привикли більшість, велика собака має знати все, маленька собака дозволяє собі будь-що. Тому я не забувати, через це що... і не дуже любив маленьких собачок, але це просто тому, що їм багато дозволяють господарі, так? Так, дуже-дуже багато. Так. Скажіть ще таке, ми вже заговорили так за лапки, так про стрижку. Ви сказали, що я вас просила так в прямому ефірі постригти вашого Теді, але ви кажете, що він боїться цих маніпуляцій. Так багато, напевно, песиків і котиків бояться таких маніпуляцій. Підкажіть нашим глядачам, можливо, хтось давно хоче обрізати кігтики, так? Як потрібно обрізати так, щоб і тваринку не пошкодити, так, щоб не поранити. Тобто, можливо, якось чи можна це взагалі робити самим? Самостійно. Так, дивіться, кігті потрібно обрізати кожній собачці раз в місяць. Взагалі, по правилам, раз в 2 неділі. Я цього дотримуюсь, так як я грумер, я це роблю. Но багато господарів цього не дотримуються і потім
стаються випадки, коли собачка не може правильно наступати на лапку, не може ходити, або взагалі кіготь може завернутися і попасти в лапку собачці. Може просто прорізати і попасти. Зрозуміло. Так, тому це треба робити кожен місяць. Обрізати, наприклад, на темних кігтях це дуже важко. Але є собачки, наприклад, як мальтійська болонка, бішон, вони біленькі. І в них дуже видно сам капіляр і ніготь, який відростає. Він іде білого кольору, капіляр іде рожевого. Ми відрізаємо до тільки біле. Я так зрозумів, що краще до спеціаліста. Так, дуже багато вдома вже капіляри, бояться. Вже... До речі, як Теді, його просто взяли лапу, і він такий сидить далі. Тобто, я думаю, що мою руку так взяти, щоб мені щось робили з моїми капілярами, я б те все одно не так би спокійно би сидів. Він насправді дуже боїться обрізати кігті. Я не знаю чому. З півтора місячного віку я його взяла, йому робила все правильно, але в кожної собаки є якісь свої фобії. Для собаки Кахтаріс це страшний фільм ужасів. Тут нічого не зробиш. А як от зробити так, от багатьох, це не тільки в мене проблема, в нас, наприклад, кицька є ця шотландська віслоуха. І в неї дуже гарна шерсть взимку, прямо вона пухнаста, дуже крава. Але як тільки починається десь там середина весни і до середини осені, вона постійно лізе, в неї оце ось прям шматтями оце спадає, вона його лиже, з'їдає, потім, це все, що роблять кішки потім десь в куточках. Ось, все це робить потім шерстю. То чи можна якось от цю постригти, і взагалі чи можна до вас прийти на якусь консультацію, щоб ви подивилися і сказали, оцю вашу можна стригти, отак ми пострижемо і так далі. Тому що реально вона, влітку вона реально мучиться, тому що вона постійно лиже і раз на тиждень там бекає, це потім що з'їла. Так, правда, можна обстригти котика на літній період і на зимній період, якщо кіт знаходиться в теплому приміщенні, в домі. Не виходить на вулицю. Якщо на вулицю не вигулюється. Так, якщо на вулиці не вигулюється, вдома можна мати постриженого котика. Це не шкодить здоров'ю котика і нічого. Но можна не тільки стригти котика, можна його ще відчісувати. Така процедура називається експрес-линька для котиків або для короткошерстних або довгошерстних порід собак. Це спеціальними якимись треба гребенцями? Не просто там, що вдома взяв один, знаєш, там, пішов десь там в магазин цих зоомагазин, оцей за 37 гривень, купив щось і чешеш. Чи потрібно спеціальними якісь? Є, чи декілька дуже, підходів? Є навіть і спеціальні розчіски, які продаються, називаються фурмінатори для таких порід, як у вас британка. Але найбажано не перестаратися. Хазяїн може вдома начесати, перестаратися, і котик теж потім може дуже погано заростати. Це теж потрібно консультуватися у майстра або приходити на процедуру раз в 2-3 місяці. Хорошо. А у вас процедура проходить десь в студії, на дому, чи десь там в себе вдома, чи на дому в клієнта, як зазвичай? В нас зазвичай це проходить в салоні. Ага. В нас є, в нас два майстра, я і Діма. І Діма тримає, а ти... В нас для тримання котів є Віроніка. А ще Віроніка, у нас адміністратор, і вона нам допомагає тримати котів, тому що котика, щоб вичесати або постригти, потрібно розтягнути, щоб його не пошкодити. Ага. Бо котика дуже це вже еластична вдома шкіра. Неможливо зробити. Вдома це неможливо. Ні, дехто старається. Наприклад, там папиною машинкою, там взяли, постригли котика, не достригли, машинка зламалася, і на цьому все. І папі погано, і котику. І потім приносять котика нам, щоб ми його достригли. І папу заодно, щоб він добрився, побрити вже папу. Ну, папа вже не побриється. Хочу ще, щоб попросити нашого режисера, щоб він нам показав наступне відео, насправді. Окрім котиків-песиків, ти ще фарбуєш коней, так? Поні, ми зараз побачимо, ось просто зараз на відео. Розкажи, будь ласка, для чого ви його фарбували? Що це за таке цікаве поні? Я займаюся кінним спортом, і якось мені мій тренер сказала, а чим Вінниця гірше Одеси? Так. Тому що до цього фарбували коней тільки в Одесі. Це якби є така фішка грумінга. Це фарба не шкідлива для тварин. Вона спеціально для цього зроблена. І ми вирішили зробити у Вінницю трошки радужною, трошки такою веселою.
Тому у нас тепер в Вінниці є радужний поні. Я знаю, що у тварин набагато такий менший поріг алергенності і всяких таких подразнень, що навіть тим, чим ми можемо себе помити людей, то тварин цим не можна мити. Якщо ми себе чимось можемо почухати, тварин ні, тому що у них якийсь нижчий поріг, і вони більше, їх важче, тобто вони рідше реагують на ті чи інші маніпуляції, процедури так, з миючими засобами і так далі. Як правильно підібрати, навіть якщо просто мити тварину, як правильно підібрати там ті чи інші засоби для того, щоб за нею доглядати? Там примітивно, бо я зрозумів, що навіть кігті обрізати вже треба до спеціаліста. А навіть хоча б там помити тварину і так далі, як підбирати ті чи інші засоби до неї? Засобів є дуже багато, від самого дешевого до самого дорогого. Я з дешевими не експериментую, так як мені шкода своєї собаки, так як він ходить на виставки, має в кінці осені закрити чемпіона України по своїй породі. Тому я його по цій причині не стрижу і не балуюся дешевою косметикою. Дешева косметика – це не завжди добре. Це може, як у дівчат, це може бути багато і алергії, і різних кожних захворювань. Тому я завжди рекомендую нашу салонну косметику, вона в нас є на розлив. Ми її продаємо і рекомендуємо для наших клієнтів, особливо собачкам і котикам, які мають перевірені вже засоби, краще перший раз прийти, поспілкуватися з спеціалістом, обрати, записати і потім вже... Так, ми можемо підібрати по типу шерсті, наприклад, шампунь і кондиціонер. Є типу шерсті, яким не потрібен кондиціонер. Я навіть для себе кондиціонер ніколи не використовую. А для котика. Якщо в мене буде, виходить йоркширський тер'єр, то тепер я маю кондиціонер мати вдома спеціально для нього. Добре, а як часто потрібно мити тваринку? От чисто такий лайфхак для наших слухачів та глядачів. Як потрібно часто мити тваринку? Це теж залежить від породи. Якщо у нас не породиста домашня тваринка, якщо у нас просто звичайний котик, то як все одно? Котів взагалі не потрібно мити завжди. Кіт може обходитися і без купання. Тобто можна і не купати. Це в критичних ситуаціях, коли котику дійсно це потрібно. Там можна помити. Ага, тобто ми надаємо таку, можна сказати, ваші послуги надаєте більше все ж таки породистам, песикам, котикам? Ні, просто ми дивимося по типу шерсті. Це теж залежить від типу шерсті котикам, наприклад. Це потрібно, це може бути дозволено раз в квартал. Таким, наприклад, як Йорк, який рішив собі вмоститися. Потрібно раз в неділю купати. Якщо, наприклад, це шпіц, раз в місяць можна купати. Тобто, треба дивитися по типу шерсті. Короткошерстні собаки можуть просто протиратися влажною салфеткою, і все буде в них добре. Тобто і так важливо. Да. І в пральну машину не можна там просто шпіци кинути. І потім на вижим. Все. 8 на 1000 оборотів у хвилину. Да? Я була би щаслива, якби так можна було робити. На це так не можна. Є ще маленькі картинки відео, хочемо теж показати, що ти його прокоментувала. Там киці вистрігаєш ти ще одну кицю. Краще це британка. Це британка, так? Скажи, наскільки взагалі складно таке зробити, і чи як зреагували господарі цього котика? Я так скажу, господар котика був просто шалено безмежно щасливий. Так. Господарка. Ця була трошки в шокі. Бо ми їй запропонували це зробити, і коли я їй віддала, вона сказала, що було в неї враження, наче сотні маленьких ангелочків розцілували мопса. Вона потім создала свою сторінку в інстаграмі спеціально для цього мопсика, щоб виставляти її фотографії, яка вона є. Вона каже, що давно такого не було, щоб кожен прохожий зупиняв і питався, що це таке, це така нова порода. Класно. Такий леопардовий мопс. Леопардовий мопс. Прикольно. А котики не всі реагують на стрижки спокійно. Це був один із котів, який балдєл від того, що ми його стригли. Він просто лежав і відпочивав. Йому це сподобалось. І господарці це теж сподобалося. Ми виставляли, в мене є свій профіль в TikTok, там є мої роботи. І оцей котик став трошки популярним. Славу, так? Так, отримав трошки славу, то там хазяйка в коментарях просто
всіх заціловувала за кожен коментар, що її котик найкращий. Так, да, друзі, от теж зрозуміли, як потрібно доглядати за нашими тваринками. Головне – це любов. Це любов. А вже ріжете, підрізаєте ви ті кіхті, так, це вже таке. Але головне, якщо ви надумаєте таке робити, то обов'язково звертайтесь до спеціалістів, консультуйтеся, хай вони вам покажуть, як це робити. І наступного разу ви будете вже сміливо до цього приступати. Нагадаю, у нашій студії була Тетяна Кірова, грумер, яка розповідала про те, як правильно доглядати за нашими домашніми улюбленцями. А також потрібно доглядати і за собою. І ті люди, які мають домашніх тварин, вони також мають проводити з собою якісь такі собі медичні маніпуляції для того, аби підтримувати своє здоров'я і здоров'я своєї сім'ї, ну, максимально якісно. І саме як підтримувати здоров'я, якщо у вас є домашня тварина, про це знає наш агент 103.